стосовно того, що йдуть масові рубки, незаконні рубки, таких рубок не виявлено. Там виявили поодиночні ці рубки, по яких порушені кримінальні справи, причому не один рік, а вже порушено протягом 2 років. В цілому, я не пам'ятаю, по-моєму, десь біля 18 справ. Йде мова про те, що зрізали самовільно, зрізали там 18-20 дерев, ну хтось їх зрізав, а знайти не можуть правоохоронні органи. Про те, щоб на сьогоднішній день говорити, що це робиться масово і там вирізаються незаконно рубки, виділяються по 200, по 100 гектарів, чи по 50 гектарів, чи навіть по 10 гектарів, такого немає. Це ж все прозоро, це все перевіряється, і кожен сьогодні має можливість це зробити. І комісії дві, які працювали, які приїжджали сюди, жоден факт, те, що зверталися до них, вони практично нічого не виявили. За виключенням того, що в Новоселицькому лісгоспу АПК з'ясувалося, по-моєму, 17 метрів кубічних, зрізано таких рубок, ну ви ж розумієте, сьогодні за кожним деревом не поставиш сторожа, але мають бути ті, хто за цим має слідкувати, і якщо навіть це сталося, то мають довести це до кінця. По економіці цих підприємств, ну Держлісгоспи на сьогоднішній день збиткових немає. Інше питання, що ми хочемо, щоб ми не були сировинним придатком для когось, а дійсно, щоб тут перероблялося весь ліс, причому перероблялася не первинна переробка була, а поглиблена переробка, бо тут економіка, вона має багато кроків вперед. І для прикладу, я теж розумію, що якщо з 1 листопада заборонять вивіз лісу кругляка, то просто зробити із кругляка там брус або ще щось, і знову воно буде туди транспортуватись, це теж є не зовсім вихід. Ми ж цю розкладку всю давали неодноразово, і зараз ще раз заявляю, що на сьогоднішній день із всіх тих того лісу, що експортується через наше порубне, всього від 5 до 8% в залежності, як який місяць, нашого лісу, решта ліс, це є Житомирський, Волинський, Рівенський, 25-28%. Якщо треба, офіційно ми зробимо вибірку з початку року і вам віддамо, запишіться, щоб ми на слідуючу прес-конференцію віддали повністю розкладку з яких областей, якщо нам дасть ця митниця.